Не знімай, будь ласка. Почекай, зараз, зараз підійде, все буде нормально. Та просто хотів дівчину знайти, що там зробилося. А вони не поняли, вони вирішили, що... Ну, коротше, вони не роблять ключки вчинків. Та ви всіх підряд. Тобто не слухають людяності. Не людяно себе ведуть. Ви при тому, коли... Хто саме вас бив? Міліція. Ті хлопці, що зачищали Майдан, вони ж не слухають нічого, що їм кажуть. Ви при цьому чинили опір? Та який опір? Я казав, хлопці, я по справі, я ж... Один із многих. Ви знаєте, вони налетіли з всіх сторін, казка, друзі наші, і пішли на нас отак стіною, зачищаючи. Підняли на сходи і почали всіх бити, всіх підряд, і витягувати. Мене, наприклад, теж витягували, так відірвали і витягували. Спочатку по руці, а потім... Ми відстоювали своє право, право своєї країни. Ми нічого не хотіли, ми просто стояли, на Майдані, так, і відстоювали своє право. До нас застосували силу, міліція, Беркут, почали нас бити, катувати. До швидкої. Беркут до швидкої не пускає. Я не піду. Беркут до швидкої не пускає. Каже, викликай 103, я боюсь, туди не можна. Я боюсь навіть до швидкої звертатися. Чому? Тому я зараз зверну до швидкої, мене до швидкої, а потім мене десь завезуть ще далі, що мене взагалі зовсім хто, ніхто не знайде. Люди не сопротивлялися, всі зібралися під стелою. Беркут прийшов з дубинками, почали людей витягувати з натовпу. Під ноги кидати собі і всіх відтісняти. Жінки падали на землю. Люди співали гімн України. Падали на землю, підминали, міліція підминала під ноги людей і йшла далі по людях. 3-4 машини травмованих, швидкі відвезли зараз. Побиті, розбиті. Так, а ті, хто були на східцях там, яких розбирали, що спіли вони проскочити, то невідомо, де вони ділися. Спали люди біля діжки. Так, люди так. Спали біля діжки. Хто спав біля діжок, тих теж не, сюди до швидких вони не дійшли. Де вони ділись, невідомо. Чинили ми при цьому опір? Люди? Ніхто не чинив. Абсолютно. Ніхто не всі просто стояли спали під стелою. Ні. Просто під стелою спали, стояли. Куди? Потягли в воронки і взагалі невідомо, де вони. Пропозиції, пожалуйста. Покажіть, покажіть, що робить.